Пенсіонерка Людмила Милимука на пенсії більше 12 років. Коли жінка оформляла пенсію, стояла в чергах у пенсійному фонді. Я приносила документи, про свій стаж давала всі довідки. Пенсійний фонд перевіряв, посилав запит в ті місця, де я працювала. І це зайняло час, відповідний час зайняло. Якби я давала дані свої через інтернет, і вони через інтернет робили запити, це було б набагато легше і скоріше. Для того, щоб оформити пенсію через сервіс, потрібно виготовити електронний підпис, каже начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук. Електронний цифровий підпис людина може отримати як дистанційно, так і особисто звернувшись до акредитаційних центрів сертифікації ключів. З другого боку, ця послуга може бути як платна, так і безкоштовна. Для того, щоб його отримати, наприклад, це є банківські установи, якщо ви є абонентом того банку, то вам достатньо зайти в свій персональний кабінет того банку, нажавши відповідні комбінації клавіш, ви зможете отримати таку послугу і отримати собі зразу на комп'ютер електронний цифровий підпис. Після отримання електронного підпису потрібно зареєструватися на сайті Пенсійного фонду. Як це зробити, показує заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду області Володимир Івахов. В даному випадку, оскільки, я кажу, нам необхідний електронний цифровий підпис на сьогоднішній день для входу і подання заяви, входимо за допомогою електронного цифрового підпису. Бажаємо увійти як фізична особа. Вибираємо акредитований центр сертифікації ключів. Це досить великий перелік, тут випадає перелік цих центрів. Відповідно, вибираємо той центр, який нам видав ключ. Відповідно, далі обираємо стандартна процедура, хто знайомий з електронними цифровими підписами, вибираємо файл ключа, відповідно, вводимо пароль і вхід. За словами Володимира Івахова, після оформлення заявки на пенсію людина зможе відслідковувати стан її розгляду. Людина завжди в режимі реального часу зможе відслідковувати фактично стан розгляду свого звернення. Також у пенсійному фонді планують запустити електронну чергу для пенсіонерів. Ми плануємо в цьому році, чи може наступний рік, запровадити електронну чергу в місті Тернополі, тому що тут у нас великий наплив пенсіонерів, щоб пенсіонери не стояли у нас в черзі і могли пройти, і якісно наші спеціалісти їх обслужити. Наталя Бельзецька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.